2,5 сотні загиблих і 1500 поранених. 3 роки тому військові спробували вчинити державний переворот у Туреччині. Заблоковані дороги, аеропорти і телеканали, танки на вулицях і тисячі беззбройних людей, які вийшли, щоб захистити країну від перевороту. Нині в Туреччині цей день – День демократії та національної єдності. Нагадаємо, як все було 3 роки тому і як сьогодні у Києві вшановували загиблих. Ці кадри облетіли увесь світ. В ніч проти 16 липня 2016-го понад 8 тисяч військових влаштували державний переворот. Заколотники захопили авіацію, танки, зброю і вдерлись на телебачення. Оголосили, що влада в країні тепер належить їм. Президент Реджеп Таїп Ердоган закликав людей протистояти заколотникам. Президента підтримало населення та більшість армії. Почалися сутички з військовими, найбільше в Анкарі та Стамбулі. Загинула 251 людина, поранено 1500. Військовий переворот в Туреччині вдалося зупинити. В організації путчу звинуватили 99 генералів і опозиційного ісламського проповідника Фетхуллаха Гюлена. Він спростовує свою причетність до перевороту і переховується у США. В результаті тих подій президент Реджеп Таїп Ердоган отримав перемогу, яка донині консолідує навколо нього більшість суспільства. Вже за рік після путчу, 15 липня 2017-го, оголосили Днем демократії та національної єдності. Відзначають його і як державне свято, і як День пам'яті всіх загиблих. І у Туреччині, і по всьому світу, при посольствах та консульствах республіки, які донині доносять світові, що ж відбулося 3 роки тому. Це дуже важливий день. Ми б дуже хотіли, щоб того перевороту і тієї зради не було, щоб ми не втратили 251 людину. Туреччина стоїть за демократію, і з її свободою ми будемо продовжувати бути такими. Ми заплатили за неї ціну, і ми все ще готові платити. Зараз Туреччина сильніша, ніж 3 роки тому. Ми хочемо миру на нашій стороні світу, не тільки для нас, для всіх. Вшанувальні заходи відбулися в посольстві Туреччини в Україні. Дипломати, громадські діячі та діаспоряни прийшли до амбасади, аби згадати буремні події 2016-го. У посольстві продемонстрували стрічку «Мережа» про діяльність терористичної організації ФЕТО, яку пов'язують із заколотниками державного перевороту. Чому все це сталося? Бо справді обличчя цієї організації, цієї мережі саме тоді було виявлено. Вони як останній шанс вибрали цей кривавий шлях. Народ став одним кулаком з вірними поліцейськими і військовими прибічниками республіки і завадив здійсненню цього перевороту. Але ми заплатили високу ціну, 250 осіб загинуло, понад 2000 поранено. На жаль, міжнародна спільнота не розуміє, наскільки небезпечною є терористична організація ФЕТО. Серед відвідувачів амбасади доцент кафедри тюркології Національного університету Дора Арнаут. Для неї біль турецького народу близький, тому не лишилась осторонь. Разом із усіма переглядає до болю знайомі кадри. Це був такий переломний період, коли люди показали, що саме головне – це демократія. Вони благодаря демократії змогли показати приклад і іншим народам, что если есть демократия, если есть порядок в государстве, то можно победить любое зло, которое есть в этом государстве. Окрім офіційних заходів у стінах амбасади, посольство за підтримки Турецької агенції розвитку та співробітництва в Україні відкрили пам'ятний розарій у ботанічному саду імені Гришка у Києві. Тут висадили 251 кущ троянд кольорів турецького прапору – червоних та білих, на пам'ять про загиблих під час перевороту. 15 липня для мене дуже важлива дата. Ми продемонстрували свою єдність і повстали проти перевороту. Якби люди не загинули того дня і не захистили державу, то у нас би не залишилось демократії. Я завжди буду пам'ятати цей день і ті події. У цей день ми показали країні і світові, що ми єдині. Всіх загиблих знає і пам'ятає кожен, кому важлива вільна Туреччина, твердить студентка. Тому біля пам'ятника загиблим в меморіалі мучеників в Анкарі завжди людно. Вероніка Іващенка, Олена Стецюк, Василь Синіцин, Заман, АТР.